Розпочали сезон. БХК «Ворони» відіграли перший тур чемпіонату України вищої ліги у дивізіоні Б. Змагались протягом 2 днів на Сумському майданчику. Докладніше про ігри розкажу далі. Юрій у бейсболі вже 20 років. Тренуватися почав із 7-го класу. Усі роки грав за сумських воронів. Мені більше запам'яталось чемпіонат України, який був в місті Кіровограді 10 років назад, коли ми ще були в кадетській команді. Ми проігрували лідеру чемпіонату в 10 очков і в кінці, в останній мінінг, в останнє наше нападіння, ми все-таки зібралися силами, духом і на характері, можна так сказати, виграли цю ігру. У цьому турі він уже традиційно вийшов на поле у формі воронів. Цього сезону до групи «Схід» не приєднається команда з Дніпра. Вони не заявилися до чемпіонату. Тож у групі лишиться команди з Полтави, з Харкова та Сум. 20 гравців «Воронів» змагалися за перемогу у турі. Вони впевнено обіграли команду з Полтави 16-3, потім з Харкова 26. І очолили турнірну таблицю групи з 4 очками. Перша гра завжди, вона як комом виходить. Але хлопці в першому інінгі отримали трохи, подумали, що гра буде складна, але в другому інінгі наш пітчер Василець Женя показав свій рівень. Він в цьому році потрапив в національну збірну і в 15-й каутов за ігру, це, вважайте, 5 інінгів чоловік сам відіграв. Інтрига розгорнулася у грі між гостями. Там переможець визначився в останньому інінгу. Спочатку гри лідирувала Полтава, але помолившись під час китка у кінці гри, харків'яни наздогнали суперників і заробили останній переможний пункт. У підсумку 10-9 рахунок зустрічі. Ми сюди їздимо вже 2-й рік, тому це стало доброю традицією. Не можуть не радувати ці соревнования. Чому? Тому що це розвиття і для наших ігроків, і для ваших ігроків, і в цілому для спорту в Україні. Тому впечатлення тільки хороше. Ми чекали на це майже півроку після закінчення минулого чемпіонату. Для нас кожна поїздка в Суми – це дуже приємно. Ми зустрічаємося зі старими друзями. На жаль, в Полтаві немає спеціалізованого майданчика для бейсболу. Виходимо як можемо, тобто знаходимо десь місце на школах. Наступний тур прийматиме Харків 3-4 червня на новому бейсбольному полі. Команди вперше на груповому етапі зіграють не в Сумах. Марина Пятаченко, Владислав Бурнаков. На часі спорту.